Лайки, гончі, лягаві – понад 150 собак 16 різних порід. На виставку до Хмельницького привезли мисливських псів з кількох областей України. Пан Сергій із сином приїхали з Рівненщини. З ними німецький курцхар на ім'я Дон. Він не агресивний ні до кого, ні до чого. Він це нормально є, ну, спокійна, хороша, гарна собака. А ось ця красуня – західносибірська лайка на ім'я Дара. Її хазяїн, пан Олександр, запевняє, пес – це в першу чергу друг, а вже потім помічник. Во-первых, вони, як говориться, для душі. Ну і на охоті, як говориться, незамінимий, як говориться, спутник, такий, товариш, друг. Вона зі всіма дружна собака. Ну і, звісно, вона охороняє свою територію, це по-любому. А ось пана Володимира знає, чи не усі учасники виставки. Тут він зі своїми карпатськими гончими, серед них Шайтан, переможець багатьох подібних змагань. Врівноважена, але знає свою справу чітко. Свого улюбленця та незмінного помічника вихваляє пан Олексій. Каже, ласкавішого та спокійнішого пса годі й шукати. Це благородні собаки благородних кровей. Спокон віку вона називається російська гонча. З нею можуть гратися маленькі діти. Вона більш спокійна. Ви бачите, що вона навіть по своєму складі схожа на лабрадора. Це собака-нянька. Єдинна порода, з якою можна отримати задоволення без ружья. А от ще одна російська гонча – барон. Вони є всякі, так як і люди. Він флегмат в мене такий, бачите, от це. Він в мене чемпіон. Я на волинських змаганнях. З ним став переможцем змагань. Обласну виставку мисливських собак у Хмельницькому проводять щороку. Ця за рахунком вже 32-га. Для того ми збираємося на кінологічному підприємстві виявити лучших собак, кращих собак, кращих власників цих собак, хто краще займається. Це така комплексна у нас оцінка. Є у нас по породах, по полам, по возрастам. Саме більше ми збираємо нашу породу – це український карпатський ганчак, яку ми хочемо зареєструвати в світовій системі. Ми виводимо, ми стараємося, і центр цей знаходиться тут, на Хмельниччині. Петро Войталюк – експерт-кінолог з неабияким стажем, бо має досвід судівства не лише в Україні, а й за кордоном. Пояснює, тут до усіх тварин неабиякі вимоги. Вона повинна мати декілька нащадків робочих вже, які мають оцінку екстер'єра виставочну і оцінку польову, тобто робочої якості. Сама повинна мати високі якості, оцінка відміну або дуже добре, і дипломи першого, другого ступеня. Тож це лише на виставках чотирилапі можуть просто покрасуватись. А так усі собаки регулярно ходять на полювання зі своїми господарями. Це собаки не тільки виставкою, вони робочі собаки, які ходять на полювання постійно. У нього є понад 20 дипломів робочих, він завезений з Германії, і от від нього діти. Його звати Смеш, це синочок від Кінга, то ми з Франківщини, з Косова. А ось дітлахів найбільше тішать цуценята. Ці четверо непосид – потомство жорсткошерстого фокстер'єра. Їх хазяїн запевняє, собаки цієї породи – справжні генератори гарного настрою. Вони дуже хороші до дітей, вони хорошо з ними граються. У мене двоє дітей, двоє виросло з ними. Ну, одна, як то кажуть, їх треба тримінгувати, це, так би сказати, скубати. Да, от, вона. Тоді шерсть в них робиться жорстче, гарніше. От їм вже ще от тиждень вже можна буде. От їх, так от. Надія Куриляк, Іван Мовчан для інформаційного випуску.